Я дуже люблю митців, журналістів, письменників, людей, які творять, які можуть творити, які не сплять ночами, а думають про творчість. І тому не можу вас всіх не привітати. Щиро, по-людськи, від всієї душі побажати кожному і кожній щастя і успіху. А саме головне – це великого щастя. Розумієте, щастя – це така категорія, що ніби ти йдеш, а воно також біжить десь поряд, це щастя. А ти його ніби і не побачив. І дуже рідко буває, коли людина, яка шукає це щастя, раз повернулася, і воно тут. А він взяв разом щастя, пішов до життя. Тому шукайте щастя. І де ж, за вас. Передавайте слово пані. Я буду її тримати, бо вона сказала, що я по дорозі. Я дуже вірю, дуже всіх подякую до пані Віри, що є така спільнота, така громада, така шира, яка бачить нас, митці, тому що але перспектива і підтримка, то якось же легше жити. Дякую вам дуже, пані Віра, вам здоров'я і вашому оргкомітету, який представляє тут Людмила Володимирівна, і завісти, і завісти, і пані Валентина, Дзяковська, завдяки пані Валентині Дзяковській я побачила зміни, багато картин написала за кордоном, і це підняло мене особисто на якийсь інший рівень. Це також замечательная жінка. Дякую. Вітаю вас всіх, і нас, і вас з цим святом.